Азов сеслеріңі ешітеміз. Киевте ешгалжелер Оленевка колониясында өлдірілген Украины майжилеріні аңдылар. Қатырат етбірі Киевнан София мейданында вақшы жеужімнан 40-шы күні кечірілді. Демірден қадынлар тешкілетнан фааллері, Мариупольден көчкенлер ведегерлі қайт олмаған инсанлар құрбанларының қатырасына чырақлар яқты. Топлашқанлар сақ олған есірлеріні, велек олғанларынан жесетлеріні дерал Украинаға қайтармаға талап етті. Bunun beraber bu vaqiyani xalqaro інституціялар тақиқ етмесini талап етті. Ми закликаємо ООН застосувати дійсно дієві та невідкладні механізми розслідування теракту в Оленівці, а також змусити Росію виконувати норми міжнародного гуманітарного права. Сьогодні жодна норма Женевської конвенції про поводження з військовополоненими не виконується Росією. Фаджия алғанындан 40 күн кечті. Ама ишгалжелер аляда қаза еріне Бірлешкен Миллетлер незаречелеріні кечірмеді. Тешкілетнан баш катибі Антонио Гутерреш қайд еткеніне көре, bu миссия делиллер дегилді фактларыны топламақ керек еді. Есірлерінің ақрабаларына темсіл еткен адвокат, бөле олса bu миссияның мақсадыны ичте аңламай. Оның сөздеріне көре Халқара Қызыл Хач комитеті Бірлешкен Миллетлер Русия Женева конвенциясына ряет етмегені үшін Русияны жазалай біле. Для нас є очевидним той факт, що теракт в Оленівці був спрямований на умисне позбавлення життя захисників України, що це був момент, який спрямований на приховування ознак катування військовополонених, які перебувають в полоні держави-агресора, що це також був фактом ІПСО, спрямованих на населення України для дестабілізації і деморалізації українців і керівництва держави. Украиналылар халқара жематчылығына Мариуполь майжилерінің низбетен махкеме кечірілмесіне ел берместен оларға ирішім олмасыны талап еті. Оле талапнен Украин жемиеті Италияның тышышлерін әзірлігі оғынде наразылық кечірді. Мойессе ел башысына Украина майжилері азат етілмесі үшін фаал олмаға чағырдылар. Вони голодують, вони піддаються катуванням. У той час, коли світ купує зерно у України, вони змогли домовитися з Путіним за вивіз зерна. Тому ми вважаємо, що вони можуть домовитися і за визволення наших військовополонених. Июльнан 29-на кечер кечесі ишғал етілген Донецк вилаятының территориясында Украина әсірлері тұтылған сабық Оленевка колониясында күчлі патлав олды. Бірчоқ әсіреляк олды ве яраланды. Сабық әсірлерінің мәліматына көре, ишғалжелер бұл терактны чоқтан планлаштырды. Чүнки әсірлерінің чоқ осыны патлав олмасына 2 күн қалғанда бош олған ангарға кечергенлер. Украина стихбаратының мәліматына көре бұл жинайетіні шақси Вагнер үджіретлі аскерлер группасы керчеклештірген. Украина майжилері душманны бірчок ғайыпқа ұғыратып, Украина топрағы ile илерілемеге имкан бермей. Баштапта қабер еткенлеріне көре, рашистлерінің Бахмутны ұжым етме ве Авдеевкаға яқынлашма интылығы муафақиетсіз олды. Бұңа бақмадан душман авадан истихбарат кечірмеге, цивил объектлеріні йоқ етіп Украина арбелері позицияларыны артиллерия, танклар ве авиация вастасынен ұжым етмеге девам ете. Бұл вақтысе Украина майжилері тек рашистлер топлашқан ерлеріні ве оларының техникасын ұжым ете. Приватні воєнні компанії, що діють на тимчасово захоплених територіях, зокрема в населеному пункті Олександрівка Харківської області, зазнають суттєвих втрат. Окремі підрозділи нараховують понад 40% важкопораненими та вбитими. Тіла багатьох загиблих не ідентифікуються та рахуються як зниклі безвісти. Украина майжилері рашистлер силя арбелерви ашай ташыған yollarını yok etmege devam ете. Bunun beraber nezarет etip ordu idaret lüf noktalarını yok etkenler. Keçenler arbelerimiz rashistlerinin 7 komandалық noktası ve 13 silah saklanған ve Rus arbeleri yerleşken yerlerini ucum etkenler. В зону ураження потрапили радіолокаційні станції та станції зв'язку, мостові
та понтонна переправи, 3 склади боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів різного рівня. Тим самим значно знижено бойові та логістичні спроможності окупантів. Qırım mutlaka azat etilecek bu bizim hakkımız ve boyun borcumuz. Bunu Ukrayna prezidentinin Kırım'daki daimi temsilcisi Tamila Taşeva aytdı. Tek Kırım Rus işgalcilerinden azat etilgen son öz vatandaşlarımızı korçalay bilemiz dedi. Repressiyalar, takipler ve ballar arasında cenk propagandası toxtatılıp, Azaq ve Karadeniz regionları ve bütün dünyaga tehlikersizlikni kefalet etip oluraq. Росія перетворила Кримський півострів на військову базу та плацдарм для наступу на півдні нашої держави. З початку Великої війни окупант здійснив 750 запусків різних крилатих ракет з території Криму. Ці ракети знищували різні цивільні об'єкти, наші міста, наших людей, наших дітей. Окупант протягом 8 років говорив, що в Криму немає війни, але ми говоримо зворотнє. Крим з першого дня окупації був втягнутий у війну, яка почалася ще в 2014 році. З Криму почалося і Кримом завершиться, тим шляхом, який обере Україна. Taşeva kanunsuz şekilde işgal etilgen Kırımga kelgen Ruslarga müracaat etdi. Oğullarını yakın vaqtda evleri Rusiyaga qaytmaga çağırdı. Так, у Криму тепло і дуже душевно. Але всі, хто незаконно приїхали на нашу територію, вже зараз просимо вас їхати до себе додому в Тюмень, Ілісту, Саранськ, Іркутськ, чи звідки там ви понаїхали. Їдьте, навіть якщо дуже не хочеться. Президентның temsilcisi qayd etkenine ko'ra, Ukraina konversion cenk alıp bara. Harbiy kuvvetler sivil infrastrukturani hujum etmeyecek. Ama buna bakmadan o Kırım sakinlerini Rus harbiy obyektleri yanından uzakça olmaga çağırıp, Kırım territoriyasında da harbiy hareketler keçirilecek olsa, sakinler nasıl özlerini alıp barmak gerekligini anglattı. У випадку вибухів перебувати в укритті або застосовувати правило 2 стін, що варто підготувати речі найпершої потреби, віднайти українські документи та зробити усі їх можливі копії, а бажано вивантажити їх у хмарне сховище, зарядити ліхтарики, забезпечити достатньою кількістю питної води та пальним. І якщо маєте автівку, теж заправте її якомога більше. Самостійно потурбуйтеся про власну безпеку, забезпечте вільний доступ до укриття та подумайте про зв'язок із рідними. Якщо Російська Федерація відімкне, наприклад, мобільне покриття. Ми не говоримо про це, що це буде вже завтра, однак це буде і до цього потрібно готуватися як фізично, так і морально. Taşeva işgalcilerinin işbirlik yapkan kichkine Kırım Tatarlar gruppasına da müracaat etdi. Biri Ukraina kanunlarına ko'ra mesuliyetlikka jalb etilajagini hatırlattı. Вам дали оцінку самі Кремли. Вам не подають руки, за вас чи навіть ваших синів чи доньок не хочуть віддавати своїх рідних, не хочуть сидіти з вами поруч на весіллі і навіть вганяють вас з церемоній поховань. Я впевнена, мені не треба називати цих імен, кожен з вас знає, про кого йде мова. Оцінка вам дана кримськотатарським народом, який страждав весь цей час від окупантів. І як би цей окупант не називався – Російська імперія, Радянський Союз чи Російська Федерація – Кремли не підтримували і не будуть підтримувати злочинця, бо той, кого хочуть пригнобити, не може підтримувати тирана. Тому, як би російська тоталітарна пропаганда не намагалась виводити на сцену своїх кишенькових ляльок, і як би не керувала ними, увесь світ знає, що кримські татари чинять спротив в окупованому Криму, підтримують Україну та воюють у лавах Збройних сил України. Рустем Умеров Devlet Mulkiyeti fondunun yol başçısı olarak saylandı. Onun namzeti için 282 halk deputatı rey berdi. Hiçbir halk deputatı karşı çıkmagan. Kurultay delegati Kırım Tatar halkının lideri Mustafa Cemilov'ның meslihatçısı 2019 senesi halk deputatı olarak seçilgen edi. Umerov insan hakları, işgal etilgen territoriyalar reintegratsiya etilüvi, azgın halklar ve milletler ara münasebeti komitetinin katibi edi. Buyuk cenk başlaganından son Umerov Rusiya ile keçirilgen muzakerelerde Ukrayna erkeninin azası edi. Zahiri koridor anlaşmalarında da faal şekilde iştirak etti. Rustem Umerov zenadaşlar ogunda çıkış yapıp fond yol başçısı olarak nasıl hareketler yapacağını anlattı.
Сьогодні Верховна Рада України довірила мені стати головою Фонду державного майна України. Це челендж, особливо в часи повномасштабної агресії проти України. Але складнощі не зупиняють, навпаки, мотивують шукати найкоротші шляхи їх вирішення. Яка головна мета, яку я ставлю перед собою як голова фонду? Відбудова України, залучення інвестицій, пошук нових ефективних власників для збиткових підприємств, посилення української економіки. Сьогодні Україні потрібні гроші на армію, на відбудову, на соціальні потреби. Просто не буде. Але сьогодні всі працюємо в режимі надзвичайних можливостей на результат. Белі олмаған тарапқа кеттілер. Ешғал етілген Ақияр Сакені карантин бұқтады. Тек бір ракета ташыйчы катер қалғанына видеоға чекіп көстерді. Анда Русияның Қарадеңіз флотының 295-ші Сулинск Қызыл Байрақлар дивизионынан 41-ші ракета катерлері бригадасы ерлеше. Ачық мәліматларға көре бригада еркенанда 5 ракета ташыйчы катер бар. Олардан біріні құлланып ешғалжылер мартан сонында Житомир вилаетіне ұжым еткен еді. Ама катерлер қайда жойылғаны аққанда видео мөйлефі өз фікірлерінен пайлаша. Наверное, рашисты свалились с Сакуны. Чекаем на ЗСУ. Долб***.